Закарпаття – перший в Україні регіон, що отримав офіційне географічне визнання. Свідоцтво про реєстрацію географічного зазначення ВНО «Закарпаття» вручили урочисто в атріумі ОВА краю. Для краю виноградарства та виноробства подія історична, визначна та довгоочікувана. Найочікуваніша подія для всіх виноробів з Закарпаття, так як географічне зазначення дає автентичність нашому продукту, також захищає від підробок, також це наша є історична та культурна спадщина нашого регіону. Ви знаєте, що в Закарпатті виноградники вирощували ще в 2 столітті до нашої ери. І ще з тих часів і дотепер в нашому регіоні виноградарство і виноробство в ДНК. Земля наближена до неба. Тут є унікальні кліматичні умови та ґрунти, які дозволяють нам створити вина найвищої якості. Підтвердженням цього є географія експорту вин Закарпаття, а також можливості для участі та нагород у значних найсуворіших міжнародних виставках – Бельгії, Франції, Німеччини, інших. Чимало зусиль доклали для популяризації вин Срібної землі та багато років працювали для отримання географічного зазначення представники спілки виноградарів і виноробів Закарпаття. Для того, щоб винороби могли отримати географічне зазначення, яке вони можуть вказувати на своїй етикетці, так як це практикується всюди в світі. Винороб для того має бути офіційним, мати ліцензію, всі реєстраційні документи, по-друге, вступити в спілку. І після того, як виноров вступає до спілки, має пройти процес верифікації. Тобто установа, яка буде контролювати географічне зазначення, скоріше за все це буде Укрвінпром або інша якась організація, буде перевіряти кількість насаджень винороба, скільки вина виходить із його насаджень, сорти, які відповідають специфікації географічного зазначення, технологію, яка має відповідати географічному зазначенню. І коли весь процес верифікації буде пройдено, тоді винороб може отримати для тієї кількості вин, які він виробляє згідно специфікації, може отримувати географічне зазначення. 13 легальних малих і 5 великих. Наразі 18 закарпатських ліцензованих виноробів – найперші претенденти для верифікації на отримання географічного зазначення вина Закарпаття. Проте наразі створені всі умови для виноробів, каже Вікторія Олексович. Ліцензію отримати дуже просто, коштує 700 з гаком гривень. І є максимальна підтримка у оформленні з боку податкової служби та обласної влади. Від сьогодні офіційно зареєстроване нове географічне зазначення Закарпаття, видне Закарпаття. Це якраз підтвердження того, що товар, який вироблений в певній місцевості, відповідно до традицій і культури виробництва певної продукції, він є унікальним, виходячи з тих ресурсів, природних ресурсів, людських ресурсів, які використовуються під час виробництва товарів. І також ці унікальні характеристики, вони обумовлені безпосередньо територіальним розташуванням виробництва. Географічне зазначення передбачає розробку позначки, що буде нанесена на продукції, за допомогою якої споживачі будуть розпізнавати та ідентифікувати у даному випадку вино із Закарпаттям, його особливостями та традиціями. Також це ще один крок до євроінтеграції України через сферу інтелектуальної власності. І Закарпаття буде першою ластівкою на ринку продукції виноробства. Президент сказав, ми хочемо, щоб Миколаївське, Херсонське, Одеське і закарпатське вино нічим не поступалося, а було краще, ніж певні вина з Франції, Іспанії, Португалії і інших країн світу. Це дасть можливість залучення певних грантів, це дасть можливість бути впізнаним уже з географічної точки зору на будь-яких полицях. Це дасть можливість відрізняти саме і показувати свій товар як якісний. Потрібно про них говорити, заявляти і реєструвати, що вони є унікальними для всього світу. Дає можливість розкривати по-іншому туристичну сферу, задіювати інвесторів, розробляти масу різних інших проєктів, яким славляться інші історичні регіони. У рамках заходу підписали меморандум про співпрацю між Закарпатською ОВА та Українською корпорацією по виноградарству і виноробству «Укрвинпром» щодо забезпечення розвитку галузі.